Покербет. Обирай свій спорт. Вітаю всіх, хто дивиться нас постійно, а також всіх тих, хто долучається до ефіру на 24-му каналі. У студії для вас працюю я, Інна Набок. І разом, як і обіцяла, ми проведемо ще одну інформаційну годину. Отже, зараз у нас вже 14.22 і, нагадую, сьогодні 27 грудня. І в Україні триває 672-га доба героїчного протистояння російській агресії. От про все це і будемо говорити далі. А також, як і обіцяла, про підтримку Заходу, а також про реакцію Європи, яка відреагувала на вчорашні страшні події у Херсоні. Поїхали. І розпочну з актуальної новини сьогоднішнього дня. Отже, в Європейській комісії сказали, коли Україна може вступити в ЄС. Так от, процес вступу України до Європейського Союзу може зайняти від 6 до 11 років. Про це сьогодні сказав голова представництва Європейської комісії в Австрії Мартін Зельмайер. Мовляв, Австрії знадобилося 6 років, Іспанії – 11, а от Україна може опинитися десь посередині. У той же час Зельмайер підкреслив, що переговори про вступ – це конкретна обіцянка стати постійним членом європейської сім'ї. Давайте послухаємо. Ми бачимо Україну в самому серці ЄС. Переговори з нею є частиною нашої архітектури безпеки. Однак багато чого ще належить зробити. Я маю на увазі, зокрема, незалежність судової системи та ефективність адміністрації. Також глава представництва Єврокомісії зазначив, що з 2016 року Україна вже прийняла 70% законів ЄС. Тим часом Європейський Союз розробив план допомоги Україні в обхід вето Угорщини. І тут цікаво, адже Європейський Союз готує запасний план на суму до 20 мільярдів євро для України, щоб обійти заперечення угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана щодо фінансової підтримки Києва. Тут йдеться про модель, коли країни-учасниці ЄС нададуть гарантію бюджету Євросоюзу. Це дозволить Європейській комісії запозичити до 20 мільярдів євро на ринках капіталу для Києва у 2024 році. Точні умови ще обговорюють, а от остаточна сума буде встановлена відповідно до потреб України. І тут, знаєте, хочу наголосити, що важливо, що цей варіант не вимагатиме гарантій від усіх 27 країн-членів ЄС, оскільки основними учасниками будуть країни з найвищими кредитними рейтингами. І саме ось це і дозволить ЄС обійти вето Угорщини. Я, до речі, нагадаю, що угорський прем'єр наклав вето на рішення щодо довгострокової програми бюджетної допомоги Україні обсягом 50 мільярдів євро від Євросоюзу. Тим часом, до речі, ще одна цікава подія, адже в Офісі президента України заявили про можливі переговори з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Мовляв, вони можуть стосуватися широкого спектра двосторонніх відносин. Про це, до речі, повідомив заступник голови Офісу президента України Ігор Жовква. Можемо говорити про економіку, можемо говорити про транзит між сусідніми державами. Ми, безумовно, підготуємо цей візит і будуть працювати команди. Нічого кращого в дипломатії, ніж переговори віч-навіч, не придумано. І тут також хочу нагадати, що ще на початку грудня також міністр закордонних справ Угорщини Сіярто заявляв, що Будапешт, він то не проти зустрічі Віктора Орбана з Володимиром Зеленським. Але от йому, тобто цій зустрічі, повинна передувати якась там ретельна і серйозна підготовка. Тож цікаво, якою повинна бути ця підготовка і коли може відбутися ця зустріч Орбана і Володимира Зеленського. А також і цікаво про ось цей запасний план на суму 20 мільярдів євро для України від ЄС. Про це ми будемо говорити далі, як до нашого ефіру долучиться експерт-міжнародник. А поки що хочу лише наголосити на тому, що, от знаєте, самі ці вже розмови, які почали зараз відбувати, щодо того, що Володимир Зеленський таки може зустрітися з Орбаном, це теж вже непогано, адже це свідчить про те, що і на дипломатичному рівні Україна зараз працює, вона також виборює своє право на існування, своє право на відповідну допомогу, яку їй обіцяв Захід, яку їй обіцяв Європейський Союз. Тож, сподіваюся, будуть гарні новини у нас. Але зараз ми все ж таки поговоримо про те, що може зараз Європейський Союз зробити для того, щоб ми якомога швидше отримали
отримали необхідну фінансову допомогу, яка нам зараз дуже потрібна. І до нашого ефіру вже долучається експерт, це Станіслав Желіховський, який розкаже зараз нам, що ж відбувається. Тож, пане Станіславе, вітаю вас, дякую, що долучаєтесь до ефіру і слава Україні! Героям слава! Отже, дивіться, я тут вже коротко, поки чекала на вас, розповіла глядачам, що зараз ЄС готує запасний план допомоги Україні на суму до 20 мільярдів євро, використовуючи боргову структуру. Таким чином намагаються обійти вето Угорщини. Розкажіть, як саме це дозволяє обійти ось це заперечення угорського Віктора Орбана щодо фінансування Києва? І що буде відбуватися далі? Ну, дійсно, Європейський Союз готує план екстреної допомоги Україні на суму 20 мільярдів євро. І, власне, ця програма, що фінансується за рахунок боргу, обійде спротив угорців і дозволить швидко перерахувати кошти Києву. Власне, запропонований механізм може бути реалізований, якщо вето прем'єр-міністра Віктора Орбана не буде подолано на саміті Євросоюзу, запланованого на 1 лютого 2024 року. І, власне, це дозволить Єврокомісії вже працювати над новим планом, щоб перерахувати кошти Україні. Ну, відповідно, тут ми повинні розуміти, що за даної ситуації тут не потрібна буде єдність цього Європейського Союзу. Тут будуть певні країни-гарантери, тому що ми повинні розуміти, що ці кошти будуть нам дані у кредит, тобто це не безповоротно, тобто фактично, це зовсім інші умови, аніж ті, що можуть стосуватися тих 50 мільярдів євро, про які говорилося. Але, власне, там дійсно є проблема і дуже багато є ознак того, що все ж таки Угорщина планує заблокувати ті кошти. Ну і, власне, і винаходять різного роду способи, щоб дати Україні ці кошти. Також не виключається, що можуть бути надані інші кошти Україні, ну, зокрема, шляхом укладення двосторонніх угод між окремими країнами-членами Євросоюзу та Україною, що також унеможливить ветування з боку Будапешта. Ну і, звичайно, є ще різні інші механізми, ну, враховуючи те, що все ж таки не лише Віктор Орбан може бути загрозою для України, і не лише він може ветувати, а будь-яка країна, і ми бачимо, що таких ось держав може кількість збільшитися, ну, зокрема, я тут і згадав і сусідню Словаччину, де також невідомо, як себе вестиме на міжнародній арені Віктор Роберт Фіцо у найближчі місяці чи роки, якщо власне уряд його продовжуватиме працювати в Словаччині. Ну, і ми бачимо, яка зараз ситуація в Нідерландах, там також може змінитися уряд, який може бути не дружнім по відношенню до України. Ну і, скажімо, таких країн може ставати все більше і більше. Тому, власне, і випрацьовують країни, щоб знайти такі от альтернативи того, щоб можна було забезпечити, ну, в даному випадку, Україну коштами. Ну, а як воно буде надалі, побачимо. Все ж таки, я думаю, що буде багато ще працюватися на тому напрямку, що все ж таки переконувати Віктора Орбана. І тут можуть бути різні методи, ну, зокрема, і заохочення, шляхом розблокування коштів для Будапешта. Ну, або інші такі спроби все-таки його переконати, тому що все ж таки було бажано, якби Україна отримала той пакет допомоги, про який говориться вже не перший місяць, тому що там і допомога є значно більшою, і це не кредитні кошти. Ну і загалом це ще раз покаже єдність всього Європейського Союзу в як допомозі Україні, так і протистоянню російській агресії. Я тут повернуся ще до пакетів фінансової допомоги. Ми поговоримо ще і про 50 мільярдів, і про 20. Просто ви згадали тут Фіцо, і я якраз хочу уточнити. От ви сказали про те, що дуже влучно, що Орбан зараз там вимагає від ЄС якихось там собі компенсацій, умовно кажучи, хоче якось там зробити так, щоб ЄС купили в нього ось це своє рішення щодо України, вірніше, щоб він його змінив. І тут зараз от дійсно цей цікавий момент. От той самий Фіцо та інші країни, які можуть от скористатися нагодою і побачити, що, в принципі, у Орбана це вдалося, умовно кажучи, там випросити якісь гроші для своєї країни, то чому і ми так не можемо? От чи може це бути саме тією причиною, чому зараз, наприклад, і Фіцо себе так поводить?
Абсолютно вірно, і власне тому і винаходять різного роду альтернативні шляхи подолання вето і інших таких перепон, які можуть бути від окремих країн-членів, тому що звичайно такі приклади можуть бути сприйняті позитивно тими чи іншими країнами і взяти собі на озброєння. На щастя для нас, якщо брати кейс Словаччини, там немає проблем по лінії Братислава-Брюссель, і власне там немає якихось заморожених коштів і санкцій по відношенню до цієї країни. І, в принципі, тут Фіцо не має як можливість маневрувати, щось вимагати, шантажувати, тому подібне. Але ми повинні розуміти, що там все ж таки можуть бути різного роду популістичні заяви і наративи. І, власне, в контексті цього і можуть бути проблеми в Україні. А Угорщина – це значно складніший випадок. І вона вже, скажімо, давній такий штрафник в Європейському Союзі. І, власне, вона намагається подолати власне ці санкції, які були введені проти неї останніми роками, і бо тому, що ми розуміємо, що там є і проблема з верховенством права і судовою реформою, і тому подібне. Але не виключається, що ті чи інші країни також зможуть в майбутньому потрапити під різного роду санкції, і вони, звичайно, цей прецедент Орбана вони зможуть використати. Тому, власне, і зараз і стоїть Європейський Союз перед непростим вибором, і це стосується не лише коштів, а й політики розширення. І ми бачимо, що зараз більше говориться про необхідність реформувати Європейський Союз, щоб можна було все-таки ухвалювати ті чи інші рішення шляхом більшості, власне, а не повним консенсусом. Тож зараз фактично можна так сказати, що Україна більшою мірою саме вона стала причиною того, що все ж таки в Європейському Союзі за багато років задумалися про те, як може існувати Європейський Союз, чи потрібно і як потрібно його реформувати. Ну і власне фактично всі ці події, які відбуваються, вони можуть дати нове дихання, нове життя Європейському Союзу, і власне після чого ми можемо побачити зовсім іншу спільноту, де вже не буде таких проблем від якихось окремих країн-членів, які ми бачимо зараз. І знаєте, я ще хочу також зараз поцікавитися вашою думкою, тому що мені от здається, що саме зараз от словацький очільник уряду якось активніше почав, дивіться, і критикувати от потенційний контрнаступ ЗСУ, а от кілька днів тому мене взагалі шокувала його заява, коли він сказав, що навіть якщо Україна отримує всю зброю в світі і всі гроші світу, вона все одно не зможе перемогти Росію. І додав, що Україна ніколи не зможе перемогти Росію на полі бою. Для чого ці його такі гучні заяви і чи не підіграє він зараз цим і Росії, і російській пропаганді? Ну, очевидно, що підіграє. Тут варто розуміти, що, власне, на таких от подібних лозунгах і гаслах він дійшов до влади в Словаччині, а ми повинні розуміти, що все-таки в тій країні так склалося, що дуже багато є симпатиків Російської Федерації, навіть більше, ніж в тій самій Угорщині чи в інших країнах, які ми можемо, скажімо так, їх звинувачувати в якихось проросійських поглядах. І ми бачимо, що все ж таки він, спираючись, власне, на такий електорат, продовжує надалі, власне, його ретранслювати ці всі наративи, адже ми повинні розуміти, що незабаром в Словаччині відбудуться і президентські вибори. Тут також варто це розуміти в контексті політики. І зрозуміло, що таких ось подібних заяв, де матимуть місце пошук якихось ворогів чи винуватців, проблем, вони ставатимуться більше і більше. І нерідко, власне, Україна стає розмінною монетою в цих політичних інтригах, як це, наприклад, відбувається в Сполучених Штатах Америки. Чи в інших країнах Заходу. Тому, скажімо, на жаль, ми потрапили зараз в такий період, коли дуже багато тих чи інших електоральних кампаній відбуватимуться. І, на жаль, Україна часто виступає в них в якості якогось негативного індикатора і, власне, що допомагає тим чи іншим політикам часто, скажімо, із сумнівною репутацією приходити до влади. Ну так, знаєте, тут із вами погоджуюся, тому що щось таке схоже ми спостерігали і восени в Польщі напередодні теж виборів, ситуація була напружена, і так само дійсно і в Сполучених Штатах Америки. Бачимо, що от напередодні чергової зміни влади чи уряду вони намагаються якось працювати виключно на свою внутрішню аудиторію, знову ж таки безпосередньо задіюючи в цьому Україну і війну в Україні. І часто от дійсно діляться на два от таких табори, типу за Україну і проти
підтримати Україну. І мені здається, що те саме буде і в Словаччині відбуватися, зважаючи на те, що там є, як ви кажете, значна кількість громадян, які підтримують, в принципі, і Фіцо, і взагалі, мабуть, більше схиляються от саме до Росії. Тому нам тільки залишається розуміти, що все ж таки, все те, що в них там відбувається, це першочергово розраховане саме на їхню внутрішню аудиторію, щоб якось впливати на їхні голоси. Я хочу зараз з вами повернутися все ж таки до тієї допомоги, про яку ми говорили на початку. Бо от зараз навіть щодо цих 20 мільярдів повідомляється, що от поки що точні умови, вони все ще обговорюються, і навіть ось ця остаточна сума, вона навіть ще не встановлена. Ну, знаємо, що там йдеться про 20 мільярдів. Я просто хочу, щоб ви вкотре пояснили глядачам, що ось ці 20 мільярдів євро і ось ці 50 мільярдів євро, про які будуть говорити 1 лютого, це два різних пакети фінансової допомоги. Тому що навіть у мене часто запитують, ага, то нам 50 мільярдів не дадуть, а замість них дадуть 20 мільярдів. Тут треба, щоб українці чітко розуміли, що це різні пакети допомоги і різні умови. І, звісно, це і кредитні кошти, які треба повертати. Ну, абсолютно вірно, це зовсім різні пакети, але ми повинні розуміти, що все ж таки 50 мільярдів, вони є першочерговими для надання Україні. Якщо, звичайно, так станеться, що буде знайдено консенсус, який, власне, і за рахунок угорського уряду, і Україна отримає 50 мільярдів євро, то швидше за все вже не будуть вестися дискусії щодо пошуку альтернативних шляхів, зокрема і в контексті надання 20 мільярдів євро. Mm-hmm. Тобто на кілька років ми отримаємо це фінансування. Відповідно, якщо ми поки що не зможемо розморозити ці 50 мільярдів євро, то для того, щоб Україна певний час мала якісь кошти, то хоча би, власне, за рахунок цих кредитних коштів ми могли покрити наші потреби, тому що тут просто інших варіантів немає. Європейський Союз хоче нам допомогти, але він не в змозі поки що зробити так, щоб ті перешкоди, які можуть чинитися тими чи іншими країнами, було подолано. Тому я думаю, що радше це 20 мільярдів, це як запасний аеродром для в цій ситуації, щоб допомогти Україні. Але все ж таки, якщо буде надано 50 мільярдів євро, то, звичайно, можуть надаватися додаткові кошти і інших пакетів. Це не кажу, що це ми на цьому буде зупинено і, власне, не будуть більше нічого Україні надаватися. Але поки що це 20 мільярдів, вони радше прив'язуються до тої суми 50 мільярдів. Якщо, власне, її не можна буде розблокувати і надати Києву, то, власне, це один із можливих варіантів, щоб Україна не залишилася без фінансування. А, тобто ви все ж таки схиляєтеся до думки, що це радше такий запасний варіант. Тому що я вже бачила сьогодні, що деякі аналітики пишуть, що це такий, знаєте, перший дзвіночок того, що, можливо, таки нам не дадуть ось тих 50 мільярдів, тому почали вже говорити про 20, мовляв, нас так підготовують до того, що принаймні найближчим часом цього рішення про 50 мільярдів не буде. Ну, власне, вони продумують різні роду сценарії, і тут варто розуміти, що враховуючи те, що зараз в грудні не було знайдено консенсусу, є дуже велика вірогідність, що Орбан їх заблокує, тому що він все більше і більше зараз ретранслює антиукраїнську риторику і в контексті коштів. І, вочевидь, він навіть тут річ не самі, можливо, в Україні, а все ж таки в тому, щоб Європейський Союз розблокував ті кошти, які він заморозив для виплати Будапешта, але ми повинні розуміти, що Європейська комісія, вона дуже жорстко підходить до цього, і вона не може просто так повестися, власне, на цей шантаж з боку Орбана та його уряду. І враховуючи усі ці фактори, є дуже велика ймовірність, яке зазначив, того, що ці кошти не будуть надані. Тому вже зараз оперативно опрацьовують, що ж, як це ж найближчим часом дати ці фінанси Україні. І це дуже, в принципі, добрий сигнал, тому що було б погано, якби, скажімо, до останнього тянулося, і рішення не було прийнято, і потім кілька місяців розробляли би різного роду механізми. От ми бачимо, що зараз дуже багато лунають голоси щодо відновлення процедури статті 7 договору ЄС про порушення верховенства права, що може привести до призупинення права голосу Угорщини. Це також позитивний для нас сигнал, що все ж таки Угорщина може бути таким чином ізольована. Це теж одна із альтернатив, але то, мені здається, більш така довгострокова перспектива, тому що там треба дуже багато змінити, власне, це серйозний крок в межах самого ЄС. А
те, що стосується 20 мільярдів, він більш реалістичний, тому що він вже був опробований, наприклад, в часи пандемії COVID-19. І, власне, вже є напрацювання. Тому я думаю, що через це і говориться про те, що Україні можуть надати 20 мільярдів, але це не означає, що це на цьому зупиниться. Все-таки думаю, що навіть якщо дадуть ці кошти, то з часу можуть все-таки перейти до фінансування. Можливо, цифри змінюються, але все-таки вони можуть бути вже більш значними, але вже коли вже вдасться переконати власне Будапешт чи будь-яку іншу країну не ставити палиці в колеса для того, щоб дати можливість українській економіці нормально функціонувати. Угу, зрозуміла. Також, слухаючи вас, розумію, що це дійсно такий реалістичний сценарій. А тут хочу зараз запитати все ж таки про оперативність, тому що ми ж то знаємо, що от деякі країни, включаючи Німеччину та Нідерланди, вони все одно потребуватимуть схвалення парламентів для надання національних гарантій. Тоді, чи можна говорити про те, що цей процес може затягнутися? Або скільки часу на це потрібно цим країнам? Бо ж допомога нам потрібна вже. Ну, я думаю, що протягом найближчих місяців це може статися, можливо, навіть більш короткі терміни, тому що все-таки ми бачимо, що Німеччина виступає лідером тому, щоб допомагати Україні на будь-якому рівні, і вона доказала це на тому самому саміті Європейського Союзу, який відбувся нещодавно, в контексті того, щоб Україна перейшла на новий етап інтеграції з ЄС. Щодо Нідерландів, то поки що важко сказати. Ми бачимо, що поки діє старий уряд, можливо, все ж таки буде знайдено можливість, щоб Нідерланди змогли це зробити в короткій перспективі. Якщо ж ні, то там також можуть бути проблеми, враховуючи, що там невідомо, яка буде ситуація найближчим часом. І це теж може бути одна із проблемних держав на кшталт Угорщини. Тому я зараз думаю, що все робитиметься для того, щоб саме найближчим часом, можливо, саме ще в зимовий період, розблокувати ці кошти. Якщо ж, звісно, 1 лютого не буде досягнуто компромісу щодо того пакету допомоги, про який ми говорили. От, до речі, щодо Угорщини, зараз з'являється інформація щодо можливої зустрічі Володимира Зеленського і Орбана. І навіть от міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, він також заявив, що от Будапешт, він не проти цієї зустрічі, але сказав, що от тут мають бути якісь такі належні моменти і має передувати серйозна підготовка. Як думаєте, про що мова і все ж таки, коли може відбутися ця зустріч? Ну, дійсно, прем'єр-міністр Угорщини погодився на двосторонні переговори з президентом України Володимиром Зеленським. І, власне, він це заявляв на одній з прес-конференцій, які відбулися в Будапешті, де, власне, і підтвердив, що він прийняв запрошення. Однак, якихось деталей щодо того, чи зможе це відбутися найближчим часом, чи в більш віддаленій перспективі, ми не знаємо. Я не виключаю, що, можливо, і держави вже працюють над такою зустрічю, але чи вона відбудеться в Україні, чи вона відбудеться в Угорщині, чи в третій країні, чи це буде якийсь формат на полях міжнародної організації. Звичайно, тут поки що можна дуже багато про це говорити, але мені здається, що було б дуже бажано, якби Віктор Орбан, по-перше, відвідав Україну саме, щоб це був візит до нашої держави, а по-друге, щоб це відбулося найближчим часом, ну, можливо, найближчі місяці, щоб, власне, коли будуть прийматися всі ці важливі рішення в контексті також і інтеграції України до Європейського Союзу, щоб все-таки можна було почути, по-перше, нам угорську сторону, Україні, в свою чергу, донести Віктору Орбану свою позицію, намагатися переконати його, що все ж таки Угорщина була більш поступливою в її позиції по відношенню до Києва. Також тут немаловагому роль зіграла би, наприклад, відвідування Віктором Орбаном тих місць, де сталися ці всі розстріли. І це дуже важливо, враховуючи те, що все ж таки в Угорщині дуже часто це не сприймають всерйоз. І ми пам'ятаємо, як це минулоріч також Віктор Орбан реагував на ті всі світлини з місць масових розстрілів. Це теж важливо. Ну і можливо, враховуючи те, що його візит буде, скоріш все, відбуватися наземним шляхом від Будапешта до Києва, щоб він відвідав також і угорську національну
національну меншину в Закарпатті, щоб власне там зустрівся, щоб вони йому самі розповіли, як їм живеться в Україні. Я впевнений, що вони живуть абсолютно нормально, абсолютно з отриманням всіх їхніх прав. І ми бачили навіть їхні заклики, що все-таки Будапешт не наклав вето на нашу європейську інтеграцію щодо переходу до переговорів щодо членства. Ну і це також було позитивним сигналом, щоб власне в нього не було вже можливості говорити, що нібито в Україні мають місце утиски. Зробити таку комплексну поїздку на кілька днів, що власне і було б вперше за часів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І я думаю, що це було б дуже добрим кроком. Але, на жаль, в мене немає поки що таких прогнозів позитивних, що це може відбутися найближчим часом. Дуже вірогідно, що це може відкластися на якийсь певний час. І це зрозуміло, що на Віктора Орбана може здійснюватися різного роду тиск, зокрема і з боку Російської Федерації, враховуючи його залежність. І вочевидь, поки ще тривають бойові дії і поки що немає явного переламу війни в бік України, Віктор Орбан все-таки зберігатиме власне ту позицію, яку він має, а вже власне, якщо все-таки, а я вірю, що відбудеться переламний момент позитивний для Києва, тоді він вже може почати вести якісь, ну, говорити про те, що потрібно вести перемовини з Києвом, і вже він буде значно мати м'якшу позицію, ніж має досі. Ну, це так, як один з варіантів, але все ж таки хотілося б, щоб відбувся більш позитивний сценарій, і що таки, щоб цей візит мав місце найближчим часом. Ну, ви знаєте, я з вами погоджуюся. Я думаю, якщо все ж таки Орбан погодиться відвідати Україну, то в офісі президента попрацюють над тим, щоб, як ви сказали, він побачив те, що треба побачити йому на власні очі, і зрозумів все ж таки, що правда на нашій стороні. Зараз, підсумовуючи нашу розмову, я ще просто коротенько хочу почути вашу думку з того приводу, що от, що ви скажете щодо того, що сьогодні так званого ватажка угрупування ДНР Дениса Пушиліна заочно засудили до 15 років ув'язнення за посягання на територіальну цілісність України та колабораційну діяльність. Такий, до речі, обвинувальний вирок ухвалив суд заочно, але про це вже повідомив Офіс Генерального прокурора. Мені просто цікава ваша думка як експерта-міжнародника, бо я то розумію, що навряд чи Пушилін понесе це покарання, але все ж таки, що це означає в контексті міжнародного права? Ну, власне, це є черговим визнанням того, що все-таки в цих невизнаних територіальних об'єднаннях владу захопили, скажімо, терористичні організації, зокрема, окремі особистості. І, власне, український суд підтвердив це. І, вочевидь, міжнародна спільнота це сприйме і ще раз буде черговим доказом. І, можливо, це також посприятиме нам в контексті тих майбутніх судових засідань, які відбуватимуться вже в міжнародному кримінальному суді, і також враховуватиме те, що все-таки Російська Федерація використовувала різного роду маріонеточних лідерів, які мають такі от сумнівну репутацію, і те, що вони здійснювали різного роду злочини. Ну, тобто, фактично, це ще раз підтверджує те, що російський режим є терористичним, що він використовує терористів для досягнення тих чи інших цілей, ну, зокрема, і в контексті окупації території чужих держав. Ну, і я думаю, що, вочевидь, таких вироків ще буде чимало. Так, ми бачимо, що вони розслідуються досить тривалий час, але тут було, але це робили для того, щоб, власне, всі, зібрати всю доказову базу, і щоб цей вирок мав, як то кажуть, залізне підґрунтя. Тож, я думаю, що це буде сприйнято міжнародною спільнотою, яка зробить відповідний висновок, і також стосовно того режиму, який зараз знаходиться в Кремлі. Ну, я тут з вами погоджуюся. Єдине, що тільки від себе хочу додати, щоб хотілося дійсно, щоб міжнародні кримінальні суди, вони не просто виносили такі вироки, а щоб це все відбувалося не лише на папері, але й на практиці, щоб дійсно всі путіністи, а також ті, хто підтримують кривавий режим Путіна і так чи інакше впливають на хід цієї страшної війни, були покарані і, звісно, згідно там закону і міжнародного права несли покарання і відповідали за всі свої злочинні дії. Тому хочеться тільки вірити, щоб нарешті відкрилися очі в міжнародних кримінальних інстанціях. Ну, будемо на це сподіватися. Вам я дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, що щойно на зв'язку з нами був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Тим часом у нас на 24-му каналі триває прямий ефір, і далі ми знову поговоримо про нашу багатостраждальну Херсонщину. Отже, я нагадаю, вже сьогодні вранці понад 100 пасажирів з Херсонського вокзалу, який вчора постраждав від ворожого обстрілу, успішно дістались Києва. А от яка ситуація у Херсоні зараз, ми розпитаємо у керівника прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, який вже долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю, слава Україні, Херсон – це Україна. Героям слава, вітаю вас. Я дякую, що ви завжди знаходите можливість долучитися все ж таки до нашого ефіру і розказати, яка оперативна зараз ситуація. Розкажіть, як Херсон оговтується від страшних атак ворога? Бо ми вже на кадрах з Херсонського вокзалу бачили і численні пошкодження фасаду, і приміщення всередині. Також бачили вирву величезну, що утворилася внаслідок удару. Що відбувається зараз? Пане Олександре, так, ви нас чуєте? Так, розкажіть, будь ласка, що зараз, яка ситуація зараз? Так, зараз більш-менш спокійно, слава Богу. Чутно були вибухи зранку, але наразі більш-менш спокійно, як нема повідомлень про те, що йдуть обстріли. Саме по Херсону є повідомлення про те, що росіяни продовжують Бориславщину, кошмарити, скидають з дронів вибухівку. Сьогодні якраз зранку знайшли тіло одного з чоловіка в Бориславському районі, який загинув внаслідок обстрілу з дрону. Ще двоє людей, подружня пара, звернулися з Чорнобаївки внаслідок вчорашнього обстрілу близько 17 години. Вони отримали поранення, сьогодні тільки звернулися за допомогою. Загалом за вчорашній день більше 20 людей вже постраждало. Поранені, це якщо не рахувати поліцейських, які також вчора двоє було поранено. Один, на жаль, загинув, якраз коли евакуювали людей, переводили з перону в укриття. Чоловік, 28-річний чоловік з Кировоградщини, поліцейський, загинув, на жаль, внаслідок цього обстрілу. Загалом зараз з самого ранку працюють комунальники над відновленням електропостачання. Зараз у нас тут, як ви бачите, є проблеми зі зв'язком. Проблеми також є з електропостачанням в деяких районах, але є і гарні новини, що потрошку починає з'являтися в деяких районах світло внаслідок роботи наших мужніх енергетиків під обстрілами, які працюють постійно. Також і з водопостачанням, по-моєму, найближчим часом відновити в тих районах, де його немає. Але дійсно це була така масовіша атака по кількості снарядів за весь рік. 853 снаряди прилетіло в різні населені пункти, в тому числі і по Херсону 90 снарядів. Росіяни били вчора і шахедами, вночі близько півночі прилетіло в центр три шахеди, в один із торгівельних центрів. На щастя, там не було нікого, постраждала будівля, без постраждалих серед цивільного населення. А скажіть, будь ласка, щодо ситуації безпосередньо на самому залізничному вокзалі, чи вдалося вже поновити прийом потягів, відновити? Яка зараз ситуація? Чи досі ще все ж таки ведуться рятувальні роботи? Ну, разом з тим, що ведуться і налагоджується робота вокзалу, знається, що вже працює в штатному режимі вокзалу. Тобто, в принципі, «Укрзалізниця» вже відновила сполучення і також вже будуть курсувати потяги? Так, сказала «Укрзалізниця». А скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз безпосередньо у самому місті? Чи, зважаючи на страшні події, які відбувалися вчора, чи зараз є бажаючі все ж таки виїжджати з Херсонщини, зокрема із Херсону? І як люди взагалі зараз реагують на цю ситуацію? Чи не бояться? Бо дійсно ми побачили, що вчора люди хотіли виїхати, хотіли евакуюватися і потрапили під такий страшний обстріл. Чи це вплинуло якось? Так, більшість цих людей, які вчора
хотіли потрапити на потяг, які виїжджали, це люди, які просто їхали по своїм справам. Це там тільки частка була тих людей, які евакуювалися, але також є у нас безліч інших шляхів, якими люди можуть скористуватися для евакуації, скористатися. Це і автомобільний транспорт, це і автобуси з автовокзалу в різні часи і в різних напрямках ідуть, якими також можна безкоштовно скористатися. Для того, щоб скористатися, треба зателефонувати на гарячу лінію 0800 101 102, записатися на евакуацію, надати свої дані, куди ви плануєте їхати, і ми організуємо виїзд не обов'язково потягом. Пане Олександре, величезно вам дякую, зокрема, і за те, що ви вкотре розповіли, куди потрібно звертатися, куди потрібно телефонувати в разі того, якщо люди хочуть виїхати з Херсону. Тому я нагадую нашим глядачам, що також ви можете передавати інформацію своїм рідним, які, можливо, не мають зараз можливості дивитися наші ефіри, але можливість виїхати, вона є. Вам дякую, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру і розповіли про оперативну ситуацію в Херсоні. Дякую вам. А нашим глядачам хочу нагадати, що щойно на зв'язку з нами, на такому коротенькому, але все ж таки зв'язку, був керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконіков. Потрібно розуміти, що багато роботи зараз у всіх тих, хто перебуває безпосередньо у Херсоні, тому що вони дійсно постійно намагаються або ліквідовувати наслідки ворожих ракетних ударів, або ударів шахедами, і постійно працюють для того, щоб налагоджувати і роботу всіх установ у Херсоні, наскільки це можливо. Як ми почули, вже щойно навіть «Укрзалізниця» відновила прийом потягів у Херсоні, і вже можна буде також і виїхати з Херсона, і не тільки, до речі, потягом, а також і автомобільними шляхами, є й інші шляхи евакуації, і про це щойно нам також розповів пан Олександр. Тим часом, завершуючи цю свою ефірну годину, я хочу розповісти вам, що у Києві на Поштовій площі біля входу до фунікулера встановили цікаве мозаїчне пано «Запакуй небо» на честь протиповітряної оборони України. Над мозаїкою працювало 25 людей впродовж 3 тижнів. Про це повідомляє студія мозаїки «Цілісно». Зазначається, що ось ця мозаїка, яку ви зараз бачите, це такий збірний образ України, де можна побачити пам'ятки українських міст – Києва, Харкова, Львова та Ялти. У мозаїці використано різноманітні матеріали. Це і плитка з заводів, яких, до речі, на жаль, вже не існує. І скло пляшок, а також дзеркала і різноманітний старий посуд. І знаєте, дуже символічно, що зверху над усім пейзажем руки, які тримають українське небо та захищають нас від ворожих атак. Це і є наші захисники неба, які і вдень, і вночі оберігають наш спокій. Тож символічно, що саме новиною про цю мозаїку я хочу завершити свої ефірні години і вкотре подякувати нашим потужним захисникам неба. І, звісно, усім тим, хто сьогодні не тільки захищає нас з вами, але й робить усе можливе, щоб у росіян було менше шансів знищувати Україну. І вкотре нагадую, що долучайтеся до зборів на потреби Збройних сил України і давайте будемо всі разом підтримувати ЗСУ, бути сильними і бути єдиними. У мене ж на цю мить все, та залишайтеся також з 24-м каналом, адже наш ефір триває, далі долучаться до нього мої колеги. Я ж також хочу нагадати, що обов'язково підписуйтеся на YouTube 24-го каналу, якщо ви досі ще не з нами на YouTube. Але підписавшись на наш канал, ви завжди будете у вирі актуальних новин і, звісно, якісної аналітики, тому що там ви зможете знайти все те, що пропустили у прямому ефірі. З вами була я, Інна Набок. Далі вже вкотре кажу, ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся з 24-м каналом і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.